Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Хто з нас хоча б трохи не нервувався, переступаючи поріг стомат-кабінету? Мабуть, у багатьох був неприємний досвід відвідин стоматолога та незабутнього знайомства з його бармашиною. І як свідчить статистика, більшість цих негативних спогадів родом з дитинства. Мама 5-річного Дениса зізнається, більше ні за що не піде з сином до державного стомат-кабінету. Каже, їй не сподобалась ні атмосфера, ні ставлення, ні обладнання, а дитина отримала чималий стрес. Я до цього дитину, звичайно, готувала. Ми передивилися багато мультфільмів про відвідування стоматолога, і він, в принципі, був готовий морально сходити. Після того, як зайшли в кабінет, в дитини трошки був шок, тому що обстановка там, м'яко кажучи, не дитяча. Я вважаю, що там потрібно мати хоч мінімально якесь дитячу обстановку, щоб дитина могла на щось десь відволіктись, на якісь іграшки, чи на якийсь телевізор, чи, ну, не знаю, на щось. Ну, але ми його потрохи вговорили, посадили його на те крісло, сказали, що лікар тільки подивиться, нічого не буде робити. Пішло діло до справи, що потрібно вже починати сверлити. І вона взяла інструменти, вони там, звичайно, застарілі зовсім. Мені не сподобалось, як воно жужжить, віжить. Дитина перелякалась, почала плакати, кричати, що я не хочу, я не буду. От. А лікарі, так, на мою думку, не дуже там вговарювали дитину, щоб там, що давай, нічого там не буде. Ставлення лікаря, так, невдоволення таке на лиці. Вона не дуже там хотіла, вже вона вже поняла, що дитина не дуже там дається лікувати. Не дуже там вмовляла, вговарювала, що давай полікуємо. Я бачу, що таке ставлення лікаря якби не дуже. І вже сама не хочу до того лікаря. Взагалі, я вирішила, що я туди більше не піду, в мене двоє дітей, ще є менше, і ні старшим, ні з меншим я туди більше не піду, тому що обладнання старе, дитині взагалі страшно там сидіти, нема на що відволіктись. Ставлення самого лікаря було також мені якось не дуже сподобалось, тому що вона сидить така, якби бачить, яка дитина перелякана, і вона вже його не хоче лікувати, вона, дитина плаче, ну так все, я з таким не буду працювати, ну, якби, не знаю, меншого не поведу, старшого не поведу, і я буду намагатися шукати якісь інші варіанти, можливо, якісь других лікарів, другу обстановку, друге більш сучасне обладнання, щоб дитина могла спокійно якось сидіти. Для 4-річного Дениса це вже третій візит до дитячого відділення Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки. За словами мами хлопця, вона спеціально віддала перевагу державному лікувальному закладу, адже довіряє йому більше, ніж приватному. Жінка каже, Денису дуже пощастило з лікарем. Дитячий стоматолог Лариса Самойлова одразу знайшла спільну мову з її сином. Подивиться, да, Лариса Дмитрівна, що у нас там ротику робиться? Хорошо? Яка велика дирочка, да? Скільки там треба? Батьки помиляються, якщо вважають, що лікувати молочні зуби – лише зайвий раз лікати дитину. Від стану молочних зубів, кажуть стоматологи, залежатиме й здоров'я постійних. І що раніше ми почнемо приділяти їм увагу, то здоровішими вони будуть. У дитячому відділенні Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки розповідають, вони обслуговують дітей з різних куточків обласного центру. Враховуючи те, що охочих безкоштовно поставити пломбу чи вирвати зуб значно більше, ніж може містити відділення, у закладі майже завжди аншлаг. Тому у лікаря не завжди є час на багатохвилинні ліричні відступи та сентименти, адже талончик не резиновий, має 20-хвилинний ліміт. Для того, щоб візит до стоматолога не закінчився для дитини моральною травмою, лікарі просять батьків уникати найпоширеніших помилок. Саме головне, в першу чергу, не треба казати, що тьотя нічого не буде робити. Оце саме велика помилка, тому що діти приходять, кажуть, мені нічого не будуть робити. Приходять, сідають, тут починає щось, якісь маніпуляції проводити, дитина одразу переживає. Тому, коли батьки налаштовують дітей на те, що треба буде підійти до лікаря, стоматолога, полікувати зубчик, обов'язково треба казати, що ну, там лікар подивиться, там лікар щось зробить. Ну, ніколи не казати, що нічого не буду робити. Тобто налаштовувати, що прийдете до лікаря, відкриєш ротик, почистить щіточку, весь бруд забере, і потім покладе ліки.
Лікар подивиться, що треба зробити. Головне, щоб у тебе зубчик був здоровий, щоб не боліло нічого, щоб всі цукерки, які тільки можна буде, потім можна було їсти. Налаштовувати на те, що все ж таки, навіть якщо буде боляче, треба трошки потерпіти. Бо що пальчиками тетя не навчилась робити так, щоб не було больно. Скажіть, будь ласка, якщо дитина хвилюється, то яким чином ви намагаєтесь все ж таки її заспокоїти, щоб полікувати зуби і надати медичну допомогу? Ну, дивлячись, яка дитина. Якщо дуже маленька, то ми запропонуємо батькам взяти на ручки, щоб там ближче до тіла, ближче до мами. Якщо старша дитина, звичайно, багато лагідних слів треба добирати, розказувати, що тут треба полікувати зубчик, тут треба забрати страшних мікробів, страшних хробаків. Ну, сам насамперед треба казати, що не бійся, все буде нормально. Ну, різні слова підбираємо, звичайно. Саме головне з добротою, з лагідними словами діткам все розказувати. А взагалі, скільки триває процес, от скільки от бомбочку от в середньому? Чи там як? Ну, дивлячись, як дитина веде себе в кріслі, яка порожнинка. Ну, на загал хвилин 15-20 цього достатньо, щоб поставити пломбочку. Після того, там, звичайно, треба, щоб дитина ще й не то, щоб зразу пальцями туди доставала ту красиву пломбочку. Ну, 2 годинки не їсти, слідкувати потім, тому що пломба не завжди відповідає анатомічній формі зуба, і тому деякі там нюанси з доглядом зубчику потім є. Це стосується того, що збільшується проміжок між зубчиками, може збільшуватися, і може бути запалення ясно, тому обов'язково ми про це попереджуємо, що треба гігієну зберігати у дуже належному стані. Але окрім безкоштовних державних дитячих стоматологів, які ставлять найпростіші цементні пломби, на Хмельниччині чимало приватних. Вони роблять акцент на приємну атмосферу, сучасний ремонт та обладнання, а шлях до серця дитини шукають за допомогою серветок з різними запахами, пломб усіх кольорів веселки та маленьких подарунків, які дарують після відвідин лікаря. Однак приватні стомат-кабінети мають кілька мінусів. Вони не завжди можуть надати увесь спектр потрібних послуг і за візит до них потрібно платити. До прикладу, вартість пломб на молочні зуби у хмельницьких приватних стоматологів коштує у середньому від 100 до 350 гривень. Якого стоматолога, державного чи приватного, обрати, вирішувати вам. Але пам'ятайте, щоб дитина не отримала моральної травми та все життя не згадувала свій невдалий візит до зубного лікаря, потрібно дотримуватися кількох простих, але дієвих порад. Тоді ваше дитя поспішатиме до стоматолога, не відчуваючи жодного страху. З якого віку потрібно починати чистити зуби? Ми радимо батькам починати чистити зуби і доглядати за порожниною рота з прорізуванням першого зуба. Це у малюка відбувається в 6 місяців. З цього часу треба вже відвідувати дитячого стоматолога для профілактики і ранньої діагностики захворювань карієс, визначення факторів, які впливають на захворювання порожнини рота. Чищення зубів в такому віці відбувається батьками. Є спеціальна зубна щіточка силіконова, яка надягається на пальчик з надм'якою щетинкою, і таким чином відбувається чищення зуба. Дитина 2,5-3 роки якісно почистити сама не зможе, тому треба допомогу батьків, під контролем батьків це все відбувається. Чистити зубчики рано і ввечері. Зранку треба чистити після прийому їжі, ввечері перед сном. Коли потрібно звертатись до стоматолога? До дитячого стоматолога необхідно з'являтися з прорізанням першого молочного зубчика. 6 місяців після народження перші молочні прорізаються, зразу треба підійти до стоматолога. Якщо навіть зубчики ціленькі, це потрібно для того, щоб дитина адаптувалася до стоматолога. В майбутньому, якщо буде необхідність робити якісь маніпуляції, не боялася лікаря-стоматолога. І лікар вкаже на фактори ризику, якщо вони є, на початок захворювання, якщо необхідно. Тому от з першого зуба і потім в майбутньому раз в півроку треба підходити до лікаря-стоматолога. Чи лікувати, чи не лікувати, лікар вже визначає кожну нозологію по-своєму. Розкажіть про те, навіщо дітям срібляти зуби?
Ну, сріблення зубів – це вже маніпуляції для лікування каріеса. Початкові каріозні порожнинки лікуються методом сріблення. Сріблення проводиться тільки на молочні зуби. І вирішувати, срібити зуби чи не срібити, це має в кріслі лікар, дитячий лікар-стоматолог. Тому необхідно раз в півроку підходити на огляд і лікар вирішить, робити це чи не робити. Як налаштувати дитину до візиту до стоматолога? Ну, знову ми говоримо про те саме. Для того, щоб дитина в старшому віці не боялася стоматолога, вона має підходити до лікаря-стоматолога, починаючи з 6 місяців, з раннього дитинства. Тоді, в майбутньому, вона боятися не буде. Налаштовувати, якщо це от, дотримуватися цих всіх правил, про які ми говорили, своєчасно приходити до лікаря, то ніяких болівих відчуттів дитина не буде мати при лікування, бо не буде ускладнень наших захворювань. Ну, батьки мають дитині розказати, що це лікування необхідно провести, боятися нема чого, лікар больно не зробить. Ну, ніякому не можна казати випадку, що вам тобі тут нічого робити не будуть, бо дитина тоді перестане довіряти майбутньому батькам. І віці от 3-4 роки дитина з стоматологом знаходиться разом з батьками, сідають на руки, якщо дитина навіть боїться, батьки сідають перші, дитина на ручки, і тоді проводяться маніпуляції. В старшому віці, коли вже дитина має 6-7 років, вже дитина може сидіти сама, може в присутності батьків, можуть батьки чекати в коридорчику, дитина вже самостійна, і в такому віці зазвичай не боїться лікаря. Як запобігти утворенню каріесу? Щоб не було ризику утворювання каріесу, необхідно, щоб батьки контролювали прийом солодкої їжі. Їжу солодко приймати треба по правилах, не можна приймати їсти солодощі між основними прийомами їжі. Після того, як дитина поїла солодке, необхідно прополоскати порожнину рота питною водою або почистити зубчики при можливості. Є якісь вимоги до зубної пасти та щітки, якими мають бути? Да, в кожному віці має бути своя зубна паста, своя щіточка. Коли зубчики тільки прорізаються, зубна щітка, вона надм'яка, має мати спеціальну анатомічну ручку, за яку дитина тримається, щоб не було травмувань, щоб не було, не випадала вона з рук. Паста зубна в ранньому віці, вона не містить ніяких хімічних домішок, барвників, стабілізаторів, вона має бути натуральна, має мати концентрацію кальцію, фтору, необхідно для зубів, і та, яка не шкодить у разі, якщо дитина ковтне цю пасту. В старшому віці зубна паста вже теж змінюється, там вже більш вища концентрація хімічних цих речовин, кальцію, фтору, які необхідні для зубчиків. І міняється зубна щітка. Зубна щітка має мати вже більший розмір, щітинка більш жорстка, більша ручка. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книгскар багато, але лише наша дає відповідь. Ви опинилися у складних життєвих обставинах і, здається, виходу вже немає? Чиновницьке свавілля стало нестерпним? Чи просто набридло усе це терпіти? Наша книга скарг готова вас почути. Пишіть та телефонуйте нам на адреси та телефон, що бачите на екрані.